Наступного тижня відбудеться 9-те засідання у форматі «Рамштайн» у Брюсселі і під проводом Сполучених Штатів. Чого очікує українська сторона від цієї зустрічі? Можна було просто відповісти, очікуємо дуже багато зброї. Але взагалі ці зустрічі «Рамштайну» стали просто надзвичайно важливим інструментом співпраці у отриманні нами дуже важливої, такої життєво необхідної безпекової допомоги. Також це можливість залучити нових потенційних партнерів, знайти нові рішення. Тому що ми повинні розуміти, майже рік у нас повноцінна війна. Майже рік наші абсолютно героїчні збройні сили не тільки стримують ворога, а й звільнюють наші території. Кожен момент цієї боротьби вимагає дуже багатьох систем армійських. І ми пам'ятаємо, як ми воювали за кожну нову систему, яку треба було додати. Насправді, правда полягає в тому, що нам потрібні всі системи. З 24 лютого ми це говоримо на всіх рівнях, у всіх країнах, в Сполучених Штатах цією адвокацією займаються всі. Від президента Зеленського на його рівні до міністра закордонних справ, до міністра оборони, до голови офісу. Да, у нас регулярні розмови у головкома нашого Залужного з генералом Міллі. Тобто ця комунікація іде постійно, ми постійно шукаємо, де взяти більше того, що нам треба, і більше в кількостях того, що ми вже отримуємо, і нові спроможності. Тому очікувати теж нових повідомлень, які вони будуть, ви ж знаєте, ми ніколи не кажемо заздалегідь, але працюємо над тим, щоб знайти набагато більше спроможностей, тому що ми нашим партнерам тут, в Сполучених Штатах, дуже чітко комунікуємо одну думку. Чим швидше, чим більше спроможностей будуть мати наші Збройні Сили, наші всі абсолютно підрозділи, чим швидше ми будемо перемагати, звільняти нашу територію, тим швидше настане мир.